дослідження представляють нам знов бібліотеки із Індонезії, Марвел і Зейн Лабіба. Можливо, я вибачаюсь, можливо, трошки не так скажу. Робота з користувачами через соціальні мережі. Тематичне дослідження про використання Інстаграм ісламськими бібліотеками вищої освіти в Індонезії. And dear colleagues, we are moving on to our next speakers. It's Marvia and Labiba. I'm sorry if I have pronounced not correctly. They represent the Sunan Kalijaya State Islamic University in from Jakarta, Indonesia. And the topic of their presentation is reaching users through social media, case study on the use of Instagram by Islamic higher education libraries in Indonesia. So please, dear speakers, you are very welcome. I am Marvia and my colleague Labiba from UPN Sunan Kalijaya, Jakarta, Indonesia. We present our paper, Reaching Users Through Social Media, case study on the use of Instagram by Islamic Higher Education Libraries in Indonesia. Отже, зараз я пропоную наш порядок денний, так, теми, про які ми будемо говорити. Okay, and this is our agenda, the first is background, and then the focuses of the research, and the methodology, finding and discussion, and the last one is a conversion start the background. І зараз ми з вами поговоримо про такі аспекти нашого дослідження. По-перше, поговоримо про передумови дослідження, про цілі дослідження, методологію, про результати і дискусивні моменти та про завершення та висновки. As we see that the rise of social media has changed the way people communicate. Information can be shared and accepted in the world, so I think almost all people have social media account and they just to communicate with others with people around the world. Отже, поговоримо спочатку про передумови нашого дослідження. Як ви вже знаєте, то таке зростання, швидке зростання соціальних медіа змінило шлях, змінило шляхи, яким спілкуються люди один з одним. І в результаті чого ми маємо той факт, що інформацію можна швидко поділитися по всьому світу. Отже, поговоримо про наступне. Таким чином, як можна використовувати соціальні комунікації в соціальних медіа? Це з метою, з навчальною метою для підтримки процесу навчання. And the second in this sector, usually they use social media to list their customer information and also sell important. І другий аспект використання соціальних медіа – це в плані бізнесу для просування та продажу певних продуктів. Як же ви вже знаєте, да, через певні платформи ведеться такий продаж. And in politics, fields, we know that almost in like presidential election, people use social media for campaign. Також в політичній сфері, ну це ні для кого не секрет, так що люди використовують соціальні платформи в своїх політичних кампаніях. And in health area, people use social media to share information about health issues. So this is the intensive use of social media during COVID-19 outbreak. You know that information about health is spread in the use of social media. Також використання соціальних медіа у сфері охорони здоров'я, особливо таке широке використання набули соціальні медіа протягом пандемії COVID-19. And of course, the library also use social media in their activity. І, звісно, бібліотеки також використовують соціальні медіа в своїх активностях. Okay.
use of library, the social media in libraries. Usually, library programs and share the information about social and cultural activities. Також, що стосовно використання соціальних медіа в бібліотечній сфері, то вони використовуються для того, щоб просувати бібліотечні послуги, бібліотечні ресурси для просування нових матеріалів, для того, щоб ділитися інформацією про бібліотеку, також про нові бібліотечні програми та надання інформації про соціальні та культурні активності. And social media even helps students to get information which is related to library services. А також соціальні медіа допомагають студентам із сучасною інформацією, яка не пов'язана з бібліотечними послугами. Countries all the world have policy on lockdown, so it caused the use of social media increases. Також варто зазначити, що під час пандемії COVID-19 і коли були використовані соціальні політики локдауну в більшості країн, то відбувся стрімке використання соціальних медіа. For example, in education, use online learning and sometimes lecturers and students will communicate with using social media. Приміром, в плані освіти, так, єдиний вихід, який в нас був, це використання онлайн-навчання, як з боку студентів, так і з боку викладачів. Well, I could use social media as a tool to deliver library services. Бібліотека також почала використовувати активно в плані засобу для донесення інформації про бібліотечні послуги. And then also enable libraries to provide user-centric innovative services. І отже, які ми можемо зробити, зробили ми і такі висновки, що соціальні медіа являються таким рішенням для в той момент, коли в кризовий момент, скажімо так, і соціальні медіа, вони надають можливості бібліотекам надавати клієнтоорієнтовані інноваційні послуги. А також використання соціальних медіа є актуальним для комунікації з користувачами в плані просування бібліотечного фонду та послуг. Якщо коротко підсумовуючи, так, то соціальні медіа можуть бути використані бібліотеками для доступу до своїх користувачів. Libraries in Islamic higher education. In Indonesia, also use social media to communicate with users during the pandemic era. And based on our research, previous research showed that user response to the social media overflow. Також бібліотеки Ісламського університету в Індонезії використовують соціальні медіа для комунікації з користувачами під час пандемії, так? І користувачі, ну, були задоволені цим способом комунікації, і головний фокус був зроблений на мережі Instagram. How about the post-COVID-19 era?
А також зараз, після пандемії COVID-19 і на зараз, розглядається питання ефективної моделі комунікацій. And this research we focus on the Instagram because Instagram is more popular media social media in Indonesia. Як показала практика використання платформи Instagram як однієї з найважливіших платформ соціальної комунікації, є ефективним. Okay, so this is our research questions. The first is, do libraries in Islamic higher education still use social media to students? And the second is, do users still use media social as a means to get information and access of resources? І як предпосилки нашого дослідження, ми відповіли собі на два запитання: чи досі використовують бібліотеки в вищому навчальному ісламському вищому навчальному закладі, чи досі вони використовують соціальні медіа для зв'язку, для комунікації з користувачами? І друге запитання: чи досі користувачі використовують соціальні медіа в якості для отримання інформації та доступу до бібліотечних послуг? The focus of the research we have two is to address those two critical questions. The first is to identify the use of social media in Islamic in this Islamic higher education library students digital. And the second is to uncover how users benefit from the метою нашого дослідження ми поставили перед собою дві мети. По-перше, це виявити користь та процент відсоток використання соціальних медіа в ісламських закладах вищої освіти Індонезії, в бібліотеках цих закладів для того, щоб комунікувати з користувачами. Та друга мета – це виявити, яку вигоду мають, наскільки вигодним для користувачів є інформація, яка опублікована на інстаграм-аккаунтах бібліотек шляхом аналізу відповіді, реакції користувачів на пости в інстаграмі. We use small samples of Instagram data paired with a qualitative approach to content analysis. Отже, з приводу методології, яку ми використовували в нашому дослідженні з соціальних медіа, тип нашого дослідження полягав в використанні невеличких прикладів даних з Інстаграма, до яких був здійснений якісний підхід з використанням контент-аналізу. So I will go first. So to take a feeling, we use observation. We observe Instagram posts and see the response from the user, how they respond, like, comment, share, and save. А потім ми збирали дані, так? Тобто використовували техніку збору даних. Ми дивилися на публікації в Інстаграмі та на реакції користувачів. Це лайки, це коментарі, це поширення, це збереження. I will go to other people. Oh, for example, we have videos, for example, with the number of the followers the highest. We have Library of UN Sunan Kalijaga Jakarta, and then UN Jakarta, and the last one is UN Purwokerto. Отже, в результаті ми маємо таку послідовність акаунтів, бібліотечних акаунтів з кількістю підписників. На першому місці це бібліотека Сунан Каліджага Джокарта. Вибачте, може, я неправильно якось вимовляю. На другому місці це бібліотека Сіріаф також цього університету. Так, не прочитаю навіть. І на третьому місці це бібліотека. Ну, ви бачите, шановні учасники, так мені складно прочитати. Okay, and this is the result. I divide it into two parts. The first is user responses to the Instagram post taken on a monthly basis, and the second is user responses based on content.
Отже, в результаті до чого ми прийшли, по-перше, це відповіді користувачів на пости в інстаграмі. Вони були проаналізовані щомісячно на щомісячній основі. І по-друге, вони були проаналізовані на основі змісту. Okay, and I will go to the next under third. Okay, this is the result of our research that we enter Jakarta has the biggest number of response and also posting, but we enter Purwakarta have the lowest number of the posting and responses. But this is surprising because average number of user responses for UN Purwakarta is the highest. Отже, на цій табличці ви можете бачити, як розподілялися за кількістю лайки, коментарі, шери, збереження та між бібліотеками трьох цих університетів. And this is the data. I just want to show you that in December and May, Yogyakarta have many responses from the user because this is the end of the semester, and also this is the time for user, for students to prepare their. А на цьому слайді ви можете бачити також про нашу бібліотеку в хронологічному зрізі, як відбувалася динаміка в постах, лайках, коментарях, поширеннях, збереженнях та загальна кількість. Okay, the second part is user responses based on the content. We have eight categories of the content. The first is pretty. А за критерієм змісту, так, публікації, то ми розподілили на вісім таких аспектів. Це привітання, це оголошення, це бібліотечні активності, книжкові подарунки, це промоція бібліотеки, відвідання бібліотеки, це якісь фрази, цитати від відомих осіб. Та категорія інша мається на увазі, що це реакції користувачів за цими критеріями. І також ми можемо бачити, що стосовно змісту, так, публікації, то за всім цими восьмома прорахованими вище критеріями ми можемо бачити дані за такими, да, показниками, як пости, лайки, коментарі, поширення, збереження. And this is the lesson learned from, okay, I'll skip this. In Yogyakarta, they have a policy regarding Instagram posts, and we have policy. We have also librarian who take care of the social media. And then we have a schedule how when to post and what to post. І я хочу зазначити, що бібліотека нашого університету є найбільш активною в рамках публікації інформації на інстаграм-аккаунті порівняно з двома іншими бібліотеками. А також, що ми виробили власну політику використання соціальних медіа для взаємодії з користувачами. Це публікація інформації щодо бібліотечних послуг та промоції бібліотеки. Ми розробили графік публікації інформації в інстаграмі, який засновується на змісті та на часу, тобто в який час пост найкраще буде просуватися. А також бібліотекарі з нашої бібліотеки, вони беруть відповідальність за керування цими соціальними медіа, включаючи публікації, регулярні публікації в інстаграмі. Чудово, я вам щиро дякую. І в мене є пропозиція, будь ласка, ви знаєте, що статті в журналі конференції індексуються в Scopus, тому, будь ласка, своє дослідження, якщо ви ще не подали, подайте, будь ласка, до журналу,
виконанням вимог редакції. Thank you so much, Ms. Maria, for your presentation. And please, I remind you that if you haven't submit your research to the journal, yes, with all the requirements, you can still do it. Okay, thank you.